У грудні 2002 року президент України підписав указ про встановлення в Україні професійного свята Дня адвокатури, який відзначається щорічно 19 грудня. Свято встановлено, щоб відзначити велике суспільне значення цього правозахисного інституту в Україні. Ефективність діяльності адвокатури є показником рівня демократії в державі, його політичної та економічної стабільності. Професійність, самоврядність та незалежність – саме на таких принципах повинна базувати свою роботу українська адвокатура, про що наголошували у своїх виступах учасники урочистих зборів адвокатів з нагоди святкування Дня адвокатури, що відбулися в Університеті права імені короля Данила Галицького. Адвокатів зараз у нас в області діючих більше 500 чоловік. Робота потужна, команда серйозна. Маю надію, що жодних проблем у нас ні з ким, ні з чим не буде з цього приводу, тому що всі дуже серйозно відносяться до виконання своїх професійних обов'язків по наданню правової допомоги громадянам. В урочистостях взяли участь адвокати, що представляють всю регіональну адвокатську спільноту Прикарпаття. Почесними грамотами та відзнаками нагороджено адвокатів краю, які своєю професійністю, принциповою громадянською позицією та бездоганною репутацією заслужили визнання та авторитет. Вага правника на сьогодні є доволі висока, і безумовно вага адвоката, вона заслуговує на те, щоб був день, коли можна було привітати колег, коли можна було би привітати тих, з ким пліч-опліч щодня працюєш. І сподіваємося, ми реальну роботу робимо спрямовано на допомогу людям. Українська адвокатура гідно тримає виклики часу і довела, що вона може бути високопрофесійним правозахисним інститутом, який надійно та ефективно захищає права наших громадян. Професійність, самоврядність та незалежність – це ті базові принципи, до яких повинна прагнути вся адвокатська спільнота.